А ми їдемо з Перемишлян. Ми йшли в наші церкві, що ще світи. А вечір щось має світити. А то так во сказали, якщо жди повищвечують, а то кого ж, а ми мали свого священика, і наш висвящував теж в церкві. А як він писався? Ми, прошу. Як ваш священик писався? Та він же помер, ніче ти ж то кіна ж. Наша Панащук був перед, а тому кіна ж то кілька священиків не найдя. Ні, о той, що писав євреїв, і вихрещував той, що як він писався, то той, з якого ну, ви говорите? Ну, то вашу, я не знаю, чи то ще кіна ж хрестив, чи, може, ще й кіна ж. Він сам був скоро, знаткий, старенький, але він висвячував. Потому так, бо як ми ще туди сміяли на другий день, жеб назвувши Гершком. А в церкві хрестили його і казали, а не маків, що відно загнали, та геть-геть далеко, під 200 кілометрів від села, і казали їм яму купати, і туди з автомата ти побив, і так, він втік жити. Ну, то його. Що ще я хотіла вам повісти? Ну, зустріли. Ага, ж казали Гершку. А він каже, так, нас мати твоє, я вже не Гершку, я вже вмер. Навіть його вже не хрестили. А туди був такий, я не знаю, як його називати, такий німець Фольдойч. Знаєте, і він вапив тих жидів ту кемри, і його туди, жене туди, ми казали, то на Галіну. Галіну, вони там купали собі яму, і потім то загорнули, то казали, що може їх з 20 в кемри побили.